Не знаходимося в своїй країні, ми є на чужій землі, а це якийсь такий маленький наш діамант, який ми можемо привезти з собою будь-де і мати з собою дім. Символ дому для Ольги з Миколаєва – борщ. Він серед українських страв, які вона готує в Норвегії, куди евакуювалася із сином. На борщ я завжди використовую такий буряк, а в Норвегії ви можете знайти ось такий запакований вакуум буряк. І, чесно кажучи, я зараз його буду куштувати вперше. В Україні борщовий набір господиня купувала в місцевих фермерів, за кордоном бере в супермаркеті. Навіть аромат бульйона дуже відрізняється від того, що я готувала в Україні з домашнього м'яса. Це вакуумне м'ясо, ну воно не дає такого аромату. Та попри це, вона не полишає спроб відтворити знайомий смак із іноземних інгредієнтів. Вважає, борщ то більше, ніж їжа. Все одно ми можемо з будь-яких продуктів приготувати наш український борщ. Бо там є наша душа. Головний дегустатор – 4-річний Каміль. Він точно знає, за яким борщем скучив. З України борщ був вкусніє. До борщу пасує сало та бекон. У вакуумній упаковці нагадує український делікатес, хіба що візуально, зітхає Ольга. Нема такого сала, до якого ми звикли, але є ось такий бекон, він трохи підкопчений, але то не зовсім той смак, якого хочеться. Для киянки Марти з домом асоціюється кава. Готує її щоранку і далеко від дому. Каже, це ритуал. Це норвезька кава. Я дуже довго до неї звикала. Ніяк не могла звикнути до цього смаку, але зараз вже звикла і вже вона мені подобається. Аби страви смакували по-домашньому, додає спеції. Українські. Приправа для картопельки, італійські трави. Так ніби частинка дому тут появляється. І запах знайомий, і смак чуть-чуть більш знайоміший. Хоча традиційна норвезька кухня пов'язана з морем, рибні гастрономічні звички довелося коригувати, розказує Марта. Коли я тут побачила оселедець, думаю, оселедець, зараз ми попробуємо з картопелькою, як вдома ми робили. Ми його купили, він виявився дуже цікавим на смак. Або солодким, або з іншими там зовсім спеціями, які були зовсім незвичні для нас. Годі шукати в скандинавських магазинах знайомий смак вареників. Вони є хіба що в нішових крамницях – азіатських, литовських чи польських. Коли бачу якісь українські продукти в магазинах, які почали тут завозити, то ми зазвичай намагаємося купити українські продукти. По-перше, це туга за домом, по-друге, це трошки підтримка нашої економіки, наших виробників. Валентина Максимович, Євген Гаценко, Open News, телеканал відкритий.